Третину всіх ліфтів обласного центру потрібно зупинити і вкласти величезні кошти на реконструкцію та капремонт. У багатьох проіржавіли троси та вийшли із ладу системи, тож ліфти доживають своє. Чи користуються сумчани підйомниками та як, власне, оцінюють їх якість, знає Марія Бульдович. Майже у кожному третьому будинку у Сумах аварійний ліфт. Тож навіть звичне користування ним може бути небезпечним. Таку статистику оприлюднили в управлінні Держпраці. За їх даними, у Сумах у багатьох ліфтів уже вичерпався термін експлуатації. Директор ТОВ «Сумиліфт» каже, більшість сумських підйомників встановлені ще за радянських часів. Але вона, ця інформація, давно відома, вона не є сенсаційною. Цим ліфтам давно вичерпався граничний термін строк експлуатації. Це проблема не тільки міста Сума, бо міста Шостки чи міста Охтирки. Це проблема всієї України. У Суми ліфт, запевняють, займаються лише поточними ремонтами, а от капітальні входять в обов'язки власників цих ліфтів. Люди ж все одно бояться їздити підйомниками і все частіше користуються сходинками. Ліфти зупиняються, страшно з дітьми заходити, якщо чесно. Вони взагалі в аварійному стані, ліфти. Лірочка, чому ти на ліфтах не їздиш? Вони страшні, як їдеш, думаєш, що застрянеш. На останній сесії міської ради депутати мали прийняти рішення виділити кошти на ліфти у наступному бюджетному році. От тільки чи зменшиться кількість аварійних ліфтів, питання залишається відкритим. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.